Із майором Збройних сил України Сергієм Шевченком прощались у Смілі в храмі Різдва Святого Івана Хрестителя. На панахиду зібрались рідні, друзі, знайомі військового, його побратими, службовці військових частин, що дислокуються у Смілі, колишні атовці та представники волонтерської спільноти, що постійно тримали зв'язок з місцевими захисниками на передовій. Напередодні відбулася церемонія прощання і у гарнізонному храмі Львова. Адже саме у Львівському військовому госпіталі зупинилось серце Сергія Шевченка 23 липня. 4 місяці він перебував в реанімації, де лікарі боролись за його життя. З 2015 року Сергій Шевченко пішов добровольцем в АТО. З того часу ніс службу по захисту цілісності України. Як не прикро, але тяжкі травми, що зупинили життя військового, отримав майор Сергій Шевченко не в зоні бойових дій, а на мирній території. Він служив у танковому батальйоні 54-ї бригади. Під час несення служби їхав ще з 2 військовими до своїх побратимів. Потрапив у ДТП. П'яний водій вилетів на зустрічну смугу і врізався в їх автівку. Найтяжче був травмований саме наш земляк. Ляк Сергій Шевченко. Кулі не брали офіцера, кажуть його побратими. Був сміливий і витривалий. Офіцер з великої букви, який всього себе віддав нашій перемозі. Моя смерть прийшла через ті травми, які ти отримав, коли спішив на допомогу тим побратимам. Дуже професійний, дружній, товариський. Такі офіцери повинні бути в кожному підрозділі. І чим більше таких офіцерів буде в Збройних силах і силових структурах, тим сильніші будуть наші силові структури. Тебе буде дуже не вистачати. Як для друзів, так і для побратимів. Земля тобі. Що Сергій Сергійович назавжди залишиться в нашій пам'яті люблячим батьком, вірним патріотом своєї країни, справжнім офіцером, землею пухом і царство небесне. Поховали майора Шевченка на Загреблянському кладовищі. Як кажуть, герої не вмирають. Вони продовжують жити у наших серцях. Дякуємо нашому земляку, що він боронив Україну.